людей, які шукають себе, тобто не можуть визначитись з професією, улюбленою роботою, яка приносила задоволення. В мене є тренінг, вибір його. Поєднай, ви можете його побачити тут, в цьому телеграм-каналі, просто отримуєте доступ до цього каналу і зможете писати відповіді на мої завдання. І насправді дуже багато. І вже в кінці цього марафону ви самі зрозумієте для себе, чим би ви хотіли займатися. Якщо захочете, щоб я це прочитала і сказала вам конкретну професію, яка випливає з того всього, що ви написали, то теж є можливість така попрацювати зі мною. От, це такий якби тренінг з пошуку себе, який вже допоміг багатьом людям. Відгуки про те, як це працює, ви можете побачити в окремому аккаунті Instagram, так само, як є відгуки з приводу вивчення польської мови. Тобто є в мене такі два напрямки. Я допомагаю вивчити польську мову і знайти себе, тобто визначитись більш-менш з напрямком. Чи вам подобається ця робота, чи ви б хотіли займатися чимось іншим. І в голові насправді стільки думок, і людина заплутується. І таким чином така допомога, прописування від руки відповідей і усвідомлення для самого себе того, чого ти хочеш, є дуже-дуже цінною. Тобто, хто хотів би питатися про ціну символічну доступу до цього марафону, я вас долучу, і ви будете пропрацьовувати у своєму темпі і побачите, що вже самі ви побачите в кінці проходження марафону, що ви багато чого для себе зрозуміли. Це таке, знаєте, самопізнання, яке допомагає краще пізнати, заглибитися в себе, тим більше воно підкріплене сотнями відгуків, якими ви можете ознайомитись, ще раз кажу, за посиланням нижче. Хто хоче, пишіть.